Службові надзвичайники ліквідували займання в приміщенні шиномонтажу. Пожежа виникла 8 листопада у місті Львові на площі князя Святослава в одноповерховій цельній будівлі шиномонтажу. До місця виклику виїхали пожежно-рятувальні підрозділи міста Львова. На момент прибуття вогнеборців до місця події дах будівлі був повністю охоплений вогнем. Завдяки злагодженим та професійним діям рятувальників вдалося не допустити перекидання вогню. Вогнем знищено дах та врятовано дві будівлі та автомобіль. До ліквідації пожежі залучалося 32 чоловіки особового складу та 7 одиниць спецтехніки. Через незаконне заволодіння землями Брухович держава зазнала збитків на суму 20 мільйонів гривень. СБУ блокувала незаконне заволодіння землею військового містечка. Начальник квартирно-експлуатаційного відділу Міноборони разом із спільниками організував протиправне відчуження 1,5 гектара ділянок в селищі Брюховичі. За оцінками експертів, від цього держава зазнала понад 20 мільйонів гривень збитків. Слідством встановлено, що користуючи своїм службовим становищем, посадовий систематично фальсифікував документи. Під час акту погодження земельної ділянки зловмисник виносив недостовірні дані про розміщення межових знаків охоронної смуги. Такими незаконними маніпуляціями він вилучав землі із власності Міністерства оборони. На Мукачівському автовокзалі правоохоронці виявили незаконну торгівлю підробленими сертифікатами. Слідчі поліції Мукачівщини проводять досудове розслідування за фактом виготовлення та збуту ковід-довідок з ознаками підробки. Йдеться про експрес-тести на ковід-19, які працівники вокзалу продавали подорожуючим за фіксовану ціну. Закарпатські поліцейські в ході оперативних заходів припинили фальсифікацію ковідних документів на території міста Мукачево. Відомо, що покупці не проходили жодного медобстеження, а отримали фальсифікований документ всього за 350 гривень. Працівники поліції викрили правопорушників під час продажу чергового підробленого документа. У Рівному 8 вогнеборців боролися з займанням автомобіля. 8 листопада у місті Рівне на місце виклику було направлено чергове відділення рятувальників Державної пожежно-рятувальної частини міста Рівне та оперативно-координаційний центр обласного управління. Прибувши до місця виклику, рятувальники встановили, що пожежа виникла у легковому автомобілі Citroen Jumpy та є реальна загроза перекидання полум'я на поруч розташовані два легкових автомобіля. Вогнем знищено моторний відсік та салон автомобіля Citroen та пошкоджено два легкові автомобілі. Службовий собака-прикордонників виявив нелегального пасажира з Афганістану. У пункт пропуску Порубне, що на кордоні з Румунією, 8 листопада прибула вантажівка з Туреччини. Під час огляду транспортного засобу на причеп вантажівки зреагував службовий собака-прикордонників. Згодом на запасному колесі під причепом прикордонники Чернівецького загону виявили нелегального мігранта. Зі слів особи, він є громадянином Афганістану і йому 18 років. Підсів у вантажівку він у Туреччині і мав на меті дістатися Франції. Водій авто, громадянин України, не знав, що з ним у такий спосіб їде пасажир.